Доброго вечора. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Далі про таке. На 2 місяці під вартою залишаться поліцейські, яких підозрюють у вбивстві хлопчика в Переяславі-Хмельницькому. Замок Діснея у мініатюрі планують створити у Славуті. Саме зараз під стінами Хмельницького обласного управління Нацполіції відбувається акція «Безкарність вбиває». Активісти та волонтери Хмельницького вимагають від правоохоронних органів покарати поліцейських, підозрюваних у смерті 5-річного хлопчика. Акція є всеукраїнською. Під стінами Хмельницького обласного управління Нацполіції перебуває наша кореспондентка Дарина Денисенко. Вона з нами на прямому зв'язку. До головного управління Нацполіції в Хмельницькій області продовжують зараз підходити активісти, волонтери та просто хмельничани, аби долучитися до акції «Безкарність вбиває». Поруч зі мною учасниця акції Тетяна Калюжна. Ми трішки зараз з нею поспілкуємося. Тож, пані Тетяно, власне, чому долучились до акції цієї і яка її мета? Ну, в першу чергу, я є представником Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і ми ніколи не стояли осторонь з приводу таких кричущих справ. І на сьогоднішній день це просто нонсенсний, резонансний випадок, розумієте, коли в мирному, скажімо так, місті, це не є зона бойових дій, це мирне місто, і сьогодні, щоб в мирний день в мирному місті вбили 5-річну дитину, ну, це просто не вкладається в голові, тому я думаю, не тільки політичні сили, ви бачите, багато тут сьогодні є і просто громадян, і волонтери, ми зібралися всі з єдиною метою, для того, щоб винні були покарані, щоб було максимально чесно проведене розслідування, щоб були винні притягнуті до відповідальності і дійсно справедливо понесли покарання. Також одна із вимог, ми сьогодні збираємо підписи, одна із вимог – відставка міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Це є його підлеглі, і ми знаємо, що вже який рік там у нас іде поліцейська реформа. Шалені кошти вкладаються, і перенавчання, і так далі. Але ми бачимо на сьогодні, що це не є професійно, я навіть не скажу професійно, це не є по-людськи. Пані Тетяно, скажіть, сьогоднішня акція, вона безстрокова, чи все ж таки вона на певний якийсь термін? Ця акція до результату. Скажіть, будь ласка, надалі, чи будете якось контролювати, можливо, всі дії правоохоронців, в тому числі в Хмельницькій області, аби підозрювані у правоохоронці були все ж таки покарані? Звичайно. Зі свого сторони, з депутатського корпусу, ми будемо слідкувати за тим, маючи певні повноваження, та будемо слідкувати за тим і вимагати дійсно справедливого, чесного розслідування. Чи можна очікувати подібної акції завтра, післязавтра, можливо, на вихідних, от саме під стінами обласного управління? Будемо бачити на реакцію. Я вам дякую. Дякую. Я нагадаю, що о 19:00 розпочалася акція «Безкарність вбиває». Також зазначу, що близько 18:20 дев'ятеро осіб із лампадками та квітами прийшли на територію управління Нацполіції, що в Хмельницькому обласного управління. Таким чином вони залишили тут квіти, залишили тут лампадки, і таким чином вони вшанували пам'ять загиблого 5-річного хлопчика. Наразі це уся інформація. Нагадаю, з нами на зв'язку з головного управління Нацполіції Хмельниччини була наша кореспондентка Дарина Денисенко. На 2 місяці під вартою залишать поліцейських, яких підозрюють у вбивстві хлопчика в Переяславі-Хмельницькому. Таке рішення ухвалили сьогодні в Голосіївському суді столиці. Які докази мають прокурори та що говорили підозрювані – далі. Якщо експертиза покаже, що він може вчасти, я готовий працювати. На лаві підсудних двоє – Іван Приходько та Володимир Петровець. Вони обидва говорять, не стріляли, а прокурори просять арешту на 2 місяці без права внести заставу. Такий запобіжний захід, кажуть, необхідний через тяжкість статті «Умисне вбивство». І для обох поліцейських суддя обирає утримання під вартою на 60 діб. Прокуратура кілька разів змінювала кваліфікацію статті від необережного тяжкого тілесного ушкодження, вчиненого за попередньою змовою групою осіб, до умисного вбивства. Саме з останньою версією не погоджується захисник підозрюваних, мовляв, ця стаття не відповідає дійсності. Ніякого умислу на вбивство 5-річного хлопчика в жодної особи не було. Це просто не вкладається в голові. Приходько теж має 2 дітей.
Петровець має 3 дітей, розумієте? Ніхто не хотів вбивати того хлопчика, якому було 5 років. Подаватимуть апеляцію, говорить адвокат, а крім його підзахисних, каже, є ще й не встановлені слідством особи, які також могли зробити постріл, яким убито 5-річного Кирила. Про це говорили і прокурори на засіданні, мовляв, мають підозри щодо 3-го учасника подій, втім, на умисність це не впливає. Там житлова забудова, відомо, що там ходять люди, граються маленькі діти. Тому стріляючи, навіть не бачачи цілі людини, це вже є умисність. Прокурор каже, хто саме зробив постріл, слідству невідомо. Втім, відповідатимуть обидва підозрюваних. Не знають, із якої зброї стріляли в дитину, її досі не знайшли. Не проводили експертизу, щоб з'ясувати, чи були поліцейські в стані алкогольного сп'яніння. Вони відмовились від тесту, мають таке право. Свідки вказують на те, що вони були в стані алкогольного сп'яніння, хоча доказів фахових цьому поки що немає. Кого саме ще підозрюють у тій стрільбі, прокурор не говорить. А в Державному бюро розслідувань новинам на першому пообіцяли прокоментувати це згодом. Олена Близнякова, Влада Прізова, Олександр Тимінський. $10 мільйонів гривень вимагали від власника кар'єру за повернення його власності. Про це розповів спеціаліст сектору організаційно-адміністративного та аналітичного забезпечення територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у Хмельницькому, Леонід Матвійцев. За його словами, 2 підозрюваних учасників рейдерської схеми затримали під час отримання $390 тисяч за повернення бізнесу та $25 тисяч за вирішення питань з працівниками Держгеонадрів. Ще 2 осіб затримали як співучасників вчинення злочинів. За даним фактом, порушено кримінальне провадження за 3 статтями Кримінального кодексу України. Частина 4 статті 189, частина 4 статті 266.2, частина 4 статті 190. Легковий автомобіль горів у Кам'янці-Подільському. Про це повідомив начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління ДСНС області Віталій Гречанюк. За його словами, на гасіння пожежі виїхали працівники 5-ї пожежно-рятувальної частини Кам'янця-Подільського. Загорання загасили за 2 хвилини. Причини займання встановлюються. Загиблих та травмованих під час пожежі не було. Житель Нетішина причетний до 5 крадіжок у заміських будинках. Про це розповіла керівник сектору комунікацій Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, чоловік проникав у приміщення, зламуючи замки вхідних дверей. Із заміських будинків викрадав електричний інструмент. Працівники поліції Нетішинського відділення вирахували серійного злодія, який викрадав електроінструменти з дачних будиночків. Більшу частину викрадених речей у нього правоохоронці вилучили. Незабаром вони будуть повернені власникам. Крадієм виявився 36-річний місцевий мешканець, це мешканець Нетішина. За словами Інни Глеги, чоловік раніше притягувався до кримінальної відповідальності. Серед викраденого є бензопили, газонокосарки, будівельні інструменти, рибдовецькі смерті і є навіть велосипед. Цього разу його притягнуть до відповідальності відповідно до частини 3 статті 85, це крадіжка. Дитяче соціальне таксі з'явиться у Хмельницькому до кінця цього року, розповідає керівник соціального центру благодійного фонду «Карітас» Сергій Бабій. За його словами, потреба у додатковому транспорті для дітей з інклюзією з'явилася через переповненість дорослих таксі, яких у місті 3. Після того, як ми почали займатися в центрі з дітками, тобто ми побачили, що є активна така проблематика соціалізації саме дітей. Одна частина – це є фізично-психологічна реабілітація, інша частина – це саме соціалізація суспільства, інтеграція, щоб як дітки, так і суспільство привикали один до одного. І ми почали більше створювати якоїсь гурткової роботи, майстер-класів, вивозити дітей в зоопарки, інші активності, які є в місті. І, в принципі, побачили необхідність саме спеціалізованого автомобіля саме для дітей, тому що звичайне соціальне таксі, воно завантажено також і дорослими людьми, які потребують своїх процедур, в них своя специфіка. За словами Сергія Бабія, для дитячого соціального таксі необхідно $18 тисяч. Спільно із волонтерами вдалося зібрати майже половину цієї суми. Попередній досвід автомобілів, які закуплялися на звичайне соціальне таксі, це орієнтовано десь 17-17,5 плюс витрати на оформлення самого автомобіля. Тому що це автомобілі, які до нас
як доставляємо з Європи. Тобто вони є заводського типу. На заводі вони спеціалізовано були обладнані саме під перевезення людей або дітей з обмеженими можливостями, а не є переробленими в нас там на місці в Україні. Замок Дісней у мініатюрі планують створити у Славуті. Його автор – місцевий скульптор Микола Мельничук, який виготовив казковий паркан із гномами у своєму місті. Він полюбляє працювати з бетоном у стилі фейрі-тейл, тобто казка. Каже, тут немає межі для фантазії. Вироби скульптора прикрашають садиби мешканців Києва та області. З митцем поспілкувалася моя колега Леся Боровець. Для того, щоб створити казковий персонаж, треба його уявити, зробити ескіз та протягом тижня жити з цією ідеєю перед втіленням в життя, каже скульптор зі Славути Микола Мельничук. Додає, щоб виготовити скульптуру в людський зріст, потрібно витратити 1,5 місяці. Бетон не дасть відпочинку. Якщо вже пішов момент по чистовій ліпнині, то треба розраховувати не менше там, ну, по об'єму дивитися. Якщо тиждень-півтора воно займає, то щоб свята ніякі не попадались, бо навіть на свято, на вихідний мусиш виходити, тому що от бетон буває моменти підходить, і якщо прогавив, то вже береш в руки болгарку і перфоратори. 16 років чоловік жив у Києві, де працював на замовлення, створюючи казкові персонажі для мешканців Київщини та Житомирщини. Перша масштабна робота з бетону – казкова бесідка, яку чоловік створив 9 років тому за 1,5 місяці. Після повернення до Славути 3 роки тому Микола Мельничук створив казковий паркан з гномами для свого товариша. Другий масштабний і улюблений витвір – оформлення басейну. Дуже і кропітка робота, дуже і по часу зайняла багато. Ну там більше часу має пішло десь почти 5 місяців на очікування матеріалів. У мене є оцей осьміног, який там є, ну він якби, ну вже як в готовому варіанті, може він не такий складний, якби хотілося чи. Але він мене, сама ліцова ліпнина зайняла рівно з 9 до 10 ранку, тобі ж рівно сутки. Лісовики, домовики, гноми, це теж, їх можна видумувати якими завгодно. Тобі ж нема конкретних якихось понять, які він конкретний має бути. Минулого року Микола почав працювати з деревом. У вільний час на природі він вирізає зі зрубів фігури птахів. Це для нього хобі. Вільний час виїжджаю в ліс на природу з товаришем, там, от, який допомагає в цьому. І вирізаємо для людей. З дубового пенька вирізані там сова з лісовиком. Це те, що в лісі, те, що встиг. Це я буквально осінню того року почав це якби робити. В планах митця створити для маленьких мешканців Славути дитячий майданчик мініатюру замку Волта Діснея з усіма персонажами. В самих скульптур має бути не менше 15, тобі ж, основних персонажей. І в висоту десь такі, щоб були не менше 1,50 м вони. Там самих скульптур, ну, на суму, я думаю, що не менше, ніж 400 тисяч гривень це все. Замок дуже великий, це 6 метрів має бути сама вища точка, вищої самої піки. Ну, опять-таки, розраховується все так, щоб туди дитина не залізла. Для міста дуже багато хочеться зробити. Не знаю, спію, не спію за життя, бо стільки планів хочеться поробити це. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Дитячий кубок з рукопашного бою серед дітей молодшого та середнього віку відбудеться сьогодні у Хмельницькому, повідомляє директор Хмельницької спортивної школи «Самсон Право» Гаррій Осідлевич. За його словами, змагатимуться спортсмени в одному із дитячо-розважальних центрів міста. На участь подали заявки близько 150 учасників. Змагання будуть проходити за правилом дозованого контакту, тобто кожен спортсмен повинен продемонструвати техніку нанесення ударів руками-ногами, а також кіткову техніку. А вже більш дорослі дітки, це з 10 років та 12-13 років, вони ще демонструють больові та задушливі прийоми. До нас приїхали гості з Луцька, майже 30 чоловік, з інших областей, є місцеві команди. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше о 20:30, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!